Днями у Мукачеві з'явилася нова конструкція, яка одразу привернула увагу місцевих жителів. Паркан довжиною близько двох кілометрів прикрашає узбіччя дороги міжнародного значення «Київ-ЧОП». встановили його нещодавно. Проте з якою метою не зрозуміло. Постає питання: від кого чи від чого захищає свої кордони місто від російської агресії чи можливо від вимушених переселенців? Адже в Мукачеві їх менше десяти тисяч. В той час як в обласному центрі прийняли вже більше три. 30. Можливо, місцевий можновладець боїться, що в майбутньому нові мешканці розчинять його ядерний електорат. Чи можливо паркан встановили для захисту від самої Європи? Залишається лише здогадуватися. Мукачівці не розуміють, навіщо будувати барикади, якщо в цей нелегкий час потрібно навпаки відкривати свої двері для усіх. Місто не приватна власність, аби відгороджувати його від зайвих очей чи непроханих гостей. Чи можна припустити, що жителів Мукачів Вважають за худобу і саме тому ізолювали їх дилетантськими кустарними електропастухами. І за чий кошт встановлено огорожу? Можливо, за рахунок міської ради. Мукачів опозиціонує себе як європейське місто. Проте вже на в'їзді тут встановлюють середньовічні паркани. Чи не варто очікувати таку огорожу по периметру всього міста? А на в'їздах стоятимуть до зубів озброєні охоронці приватної фірми Форт.